Осінь породжує поетичне натхнення, як восьминіг чорнила. І ці чорнила лягають на цнотливо-білий папір, розтікаються по інтернет-сторінкам, перетворюються на слова і музику. І потишком тікають у вуха й очі публіки, породжуючи вибухи сенсів у їх свідомості. Поети, музиканти, письменники і художники зібралися, щоб поділитися з іншими теплотою власного серця на побачення під ліхтарем. Вечір із такою назвою мав благодійну мету. Полтавський музикант і звукорежисер Сергій Конзерський потребує реабілітації після операції, а також кошти для проведення хіміотерапії. Особисто Сергій не знайомий, але подзвонила Ліля, описала, розказала ситуацію, запросила виступити, як це благодійне. Дуже сподобалася сама ідея, допомога людині. Кошти, я так розумію, йдуть на лікування Сергія. Я його теж не знаю особисто, але я підтримую такі заходи. Організувала вечір також музикантка і культурменеджерка Лілія Удоденко. Вона часто співпрацювала із Сергієм як фронтвумен полтавського гурту «Night After Night». Сьогодні у нас літературно-музичний захід, де збираються відомі полтавські поети, літератори, творчі люди, які просто цінують мистецтво. Також будуть музиканти. Серед них гурт «Райдо» з Анною Шевченко. Другий виконавець – це «Ed One Man Band». Це людина-оркестр, яка і грає, і пише, і буде ділитися сьогодні творчістю. Сьогодні, гадаю, буде дві українські пісні і також кавери на «Один в каною». І «One of Us» – «Cranberries». Альтернативний рок в акустичному виконанні. Так можна охарактеризувати музику «Ночі після ночі», як перекладається назва гурту. Їм всього кілька років, і колектив тільки нещодавно подолав межу репетиції в гаражі, пройшов через кілька фестивалів і дрібних майданчиків, і рухається в напрямку «Треба б записати пару синглів, а тоді й альбом». Павло Медведєв, Дмитро Усачов, представники клубу анонімних авторів і багато інших читали поезію і навіть коротку прозу. Когось хилило в декаданс та осінній сплін, дехто декламував громадянську лірику, та все ж головна тема – то любов. Як окреслили мою творчість, так як фентезі рок-балади трошки, не знаю, може так, може ні. Це буде кохання. Це буде соціальний вірш такий. Ну, побачите, почуєте. Скільки мені осталось до холода, листя нарисованих золотом, прожитих часов без тебя в тіні, пройдених шагов, щоб тебе найти. На благодійному вечорі зібрали понад 2000 гривень допомоги для Сергія Конзерського. Сучасні полтавські автори, жива музика і спілкування, заходи подібного типу стали доволі рідкісними. Окрім благодійної мети, є від них і інша користь. Вони допомагають розбудовувати активне літературне, музичне і творче ком'юніті Полтави, відкривати для публіки нові імена.